Кількасот врятованих життів, тисячі погашених пожеж та знешкоджених вибухівок. Усе це справа рук рятувальників. Сьогодні вони відзначають своє професійне свято. Сьогодні, 17 вересня, традиційно, згідно указу президента з 2008 року, відмічається День рятувальника. Кожного дня хтось виконує відважні вчинки, тому що пожежі виникають кожного дня, небезпечні події виникають кожного дня. Відважні вчинки щодня робить і Іван. Сьогодні вперше за 13 років служби він отримав відзнаку. Каже, руки тремтіли неймовірно, коли брав довгоочікувану нагороду. За що конкретно його відзначили, не знає, згадує найжахливішу ситуацію. У 2015 році був зрив газового балона, постраждав весь личний состав. 8 чоловік попало в больницю з ожогами рук, ліца. Попри всі небезпеки та за будь-яких умов, надзвичайники готові ризикувати своїм життям, адже спасіння людей – це найкраща нагорода.